Дуже часто, знаходячи якісь предмети, ми спостерігали, що вони можуть притягуватися один до іншого. Що ж це таке? Розповім. Вперше, камінці чорного кольору, які можуть притягувати інші предмети, знайшли в Малій Азії в регіоні Магнесія. Від цього і пішла назва магніт. В 13 віці вчений Петр Перегрін в книзі про магнітні види вказав основні властивості магніта. Магніт має два полюси – плюсовий і мінусовий. Магніт не можна розділити. Різноіменні полюси притягуються, одноіменні відштовхуються. Англійський вчений Уільям Гілберт доказав, що Земля – гігантський магніт. Навколо неї діють магнітні сили, утворюється магнітне поле. Утворюється воно джерелами, які знаходяться всередині земної кулі. Якби зникло магнітне поле, планета втратила б атмосферу і життя було б неможливим. Як вияснилось, основне завдання магнітного поля – захистити все живе від сонячної радіації. Магнітні потоки перешкоджають попаданню на Землю різних частинок космосу. Магнітне поле впливає на організм людини. Якби зникло магнітне поле, то планета втратила б атмосферу і життя було б неможливе. І в декого із нас саме здоров'я і настрій залежать від сили магнітних сил. Існує іще одне поняття в фізиці – це гравітація. Властивість всіх, в кого є маса тіла, притягуватися до центру Землі. Якби зникла гравітація, то в нас би виникла дуже погана перспектива. Ми всі б відплили в космос. Люди навчилися використовувати силу магніту. Особливо це стосується такої науки, як медицини. Дуже багато використовується в апаратах для лікування, при термообробці харчових продуктів, а також для промисловості. Виготовляються магнітні компаси, маленькі електродвигуни, магнітні замки, динамометри. Магніт діє дуже добре через деякі речовини та матеріали. Це залежить від розмірів магніту та товщини матеріалу, через які вони проходять. Зараз я пропоную вам перевірити, які матеріали являються добрим провідником, а які електромагнітні хвилі не проводять. Діти, зараз я пропоную вам самим переконатися в тому, що магніт діє на різні предмети. Я пропоную вам підібрати різні предмети із пластику, із скла, із дерева, щоб ви змогли самі провести невеличкі досліди. Ну що ж, почнемо. Дивіться, в мене є магніт. Він може бути більшим, він може бути меншим, але потрібно, щоб був у вас якийсь магніт. Тепер я візьму різні матеріали. Ось, наприклад, в мене буде папір. Це картон, трошки товщий, ніж звичний папір. І перевіряємо, чи буде діяти магніт через папір. Поклала металевий предмет і починаю. Ми дивимося, що дуже добре проводить електромагнітні хвилі. Так, тепер я візьму інший предмет, наприклад, скло. Зараз ми перевіримо, чи скло пропускає електромагнітні сили, чи ні. Так, пробуємо. Теж рухи камінців. Вони з пластику. Підношу. Бачу, що на магніт вони не реагують. Далі палички дерев'яні. Підношу. Бачу, теж на магніт вони не реагують. Далі шматочок гуми. Ніякої реакції. Пластик не намагнічується. Коробочка з сірниками теж не намагнічується. Далі ми бачимо, що в мене є два стаканчика з різною рідиною. В одній водичка, я кидаю металеві предмети в водичку, і інша з олією.
Зараз перевіримо. Підносимо магніт до стаканчика з водою. Бачимо, що предмети намагнічились, і я без особливого труда витягую металеві предмети. Тепер я підношу до стаканчика з олією. Важко, але все ж рухається, хоча не дуже добре. Значить, олія провідник, але не дуже хороший провідник. Ми з вами доставали металеві предмети із пластикових стаканчиків з водою. Це було зробити дуже легко. А я пропоную вам розіграти ваших товаришів. Попробувати дістати предмети із великої пляшки з водою. Можна і без води, але краще з водою, так, щоб не замочити руки і не вилити воду. Як це ми зробимо? Ось, будь ласка, подивіться. Я підношу магніт. Піднімаю доверху. І за магнітом переміщаються металеві предмети до самого верху нашої пляшечки. Ось бачите, ми змогли дістати те, що було на дні нашої допомогою магніту. Ну що, діти, ви самі переконались в магнетичній дії чорного камінця. Магніт притягує тільки метали. Магніт діє через деякі матеріали – скло, воду, папір тощо. А саме головне – магніт – це помічник у всіх сферах діяльності людини.